комп'ютер, холодильник і картина на стіні. Навіть є де поспати. Звичайна літня кухня. Таких у селах Тернопільщини багато, але звичне приміщення лише на перший погляд. Бо ще недавно тут був хлів. А тут було приміщення для биків. Ну, ми вибили двері і зробили приміщення. Тут було приміщення, стояла корова, так далі, бики і так далі. Тепер ми переробили, бо нас є багато. І нам треба місця. Худоби тримали багато, каже господар. Раніше це було вигідно. Чотири бики, дві корови. Ну, треба було вчити студентів. Ну, було три дівчини. Всі скінчили тернопільські вузи. Ну, і треба було гроші на те. Нині тут готують їжу, потрібно чимало, адже з Тернополя і Києва на літо приїхали внуки. А от щоб колишній хлів став кухнею, переробити довелося все. Додуматися до такого було неважко, каже господар. Ну як додумалися? Не було де спати, всім розходити, та й робили місця десь вільні. Ну, а запаху не було? Нема, ну нема запаху. Зорислав Дмитрович має захоплення, любить ковальську роботу. В юності мріяв стати ковалем, працює водієм швидкої допомоги. Досвіду за кермом 50 років. Ніколи не потрапив в аварію. Бог береже.